Муніципальна варта Дніпра 3 жовтня вийшла на перше патрулювання. Рішенням останньої сесії штат КП розширили. Тепер там 120 співробітників. Окрім охорони будівлі міської ради, вони відтепер допомагатимуть патрульним. Як заявив голова муніципальної варти Андрій Ткаченко, з таким проханням нібито звернулися мешканці Дніпра. Отже, тепер 7 патрульних будуть обходити центр міста щодня. В них є зв'язок з радіохвилею поліції. Та повноваження значно менші. Візуально вартових від поліцейських відрізнити поки що складно. Нову форму для них планують впровадити з наступного року. Аби розпочати патрульні заходи, днями провели відповідний конкурс серед населення. 20 чоловік в патрульну службу у нас йдуть, в патрулірення, це в наряди швидкого реагування, і 5 чоловік, це ще додається інспекторів. Тобто це дасть можливість більше і якісно проработати з незаконними розливайками, з незаконною торговлею, більше можна буде охватить город. Полиция может составлять протокол, задерживать, доставлять в участок. Наши наряды имеют право вызвать полицию на место происшествия, быть как понятыми, так как они являются гражданскими, содействовать полиции. На сегодняшний момент нашими нарядами раскрыты многие преступления. Кражи кабеля, там, лифтовое хозяйство. Юридические вопросы были, но углубленно не было. В дальнейшем будут с нами проводить учения, так проинформировали нас. Вы владеете рукопашным? Да, занимался боксом 4 года, занимался айкидо, служил в армии. Там тоже, соответственно, была подготовка и огневая, и приемы рукопашного боя. Обыскать мы не имеем права. Мы можем им предложить просто, жителю просто предоставить наличие карманов. Если он не согласится, мы не имеем права его обыскивать. Мы же не сотрудники полиции.